всіх за участь у читаннях. Я хочу сказати таке. Колись ще у 2005-2007 році ми заснували товариство «Олекса Тихого» і самі проводили читання. Ми пробивалися в освіту, в культурні заклади, в школи і розповідали дітям про «Олексу Тихого». От задачею нашого товариства було зробити так, щоб Тихого ми тут, на Донбасі, знали всі. І ми сьогодні це виконали. Ви бачите, сьогодні райдержадміністрація проводить читання. Ми були в Дружківці, там міська рада теж приймає активну участь. Тут то влада взяла на себе, перейняла це. Ми дали поштовх. Влада взяла це на себе і зараз все успішно це робить. Це дуже таке хороше. Ваші читання сьогодні, дякую, вони пройшли дуже добре. Ваші всі претенденти дуже добрі, хороші. Роботи були хороші. От. І я вважаю, що ви можете отримати хороші місця на обласних читаннях. Переможці. І перемогти, да, на обласних читаннях. А хто буде брати участь у обласних читаннях, зараз визначає журі. І я ще хотів буквально 2 хвилинки і ще зайняти вашого часу. Товариство «Олекса Тихого» започаткувало такий альманах «Нескорений український Донбас». Він називається під логотипом «Степ», англійською «степ». Що таке англійською «степ»? Це крок. Крок. Крок Донбасу до свого майбутнього. От. В цьому журналі ми в альманасі, що ми саме головне для нас було показати в цьому альманасі. Ви знаєте, до цього виходили альманахи. Виходили і постатями Південного Донбасу в цих альманахах були ось такі люди, як там Хлопов, Бантиш. Це люди, які були вони у нас. Їм Катерина, після того, як зруйнувала Січ, віддала наші землі як учасникам Кримської війни. І всі чомусь їх вважають самими такими нашими постатями відомими. В цьому альманаху, альманасі, ми поставили відомих постатей Олексу Тихого, Спиридона Черкасенка, Анатолія Водолазького, Марка Залізняка, це фотограф, який фотографував Голодомор. Оці всі знімки Голодомору на Донеччині, це знімки Марка Залізняка. Далі, Сава Божко. Сава Божко – це видатний українець, наш донбасівець, який свого часу написав про Донбас, як становився Донбас, індустріальний. Все описав. От. Тут про воїнів АТО, які загинули. Тут про наших художників. Ну, дуже така цікава альманах. Якщо хтось візьме його і прочитає, він узнає про Донбас багато чого. От. І ось таке число альманаху нашого. Я хочу подарувати нашим хлопцям, воєнним, які сюди прийшли. Вони з Їжівки, вони з батьківщини Олекса Тихого. Це для них буде дуже цікаво. Да. Так, хто у вас главний? Я так розумію. Старший. Ось. Ми вам даруємо. Ось зараз. Так. Зараз ще раз. Для історії. Да. Ага. У вас же є бібліотека там, да? Ви да. Є ну, щось є, нема, значить буде. Да. Є. Да. От, це нескорений український Донбас. Це, бачите, тут козак, донецький наш, донбаський козак. Він відвернув лице, він не хоче, щоб його бачили. Але він з такою шаблюкою його не переможеш. Дуже дякую. Дякую вам, хлопці.